Якщо на дороги державного значення центральні органи влади зменшили фінансування, то місцеві автошляхи цього року отримали позитивні зміни. Відповідно, фінансові субвенційні надходження збільшилися на чверть в порівнянні із минулим роком. Ця сума в порівнянні з попереднім роком збільшилась на 24,5%. В попередньому році у нас було передбачено 456,5 мільйонів гривень. І маємо позитивну інформацію. «Укравтодор» планує у 2020 році збільшити обсяг фінансування ще на 50%. І орієнтовно обсяг субвенцій буде складати 854 майже мільйони гривень. Наразі із запланованих робіт на дорогах місцевого значення виконано близько 70%. 40 об'єктів вже завершені, 6 – на стадії закінчення. Автомобільні дороги С-230-842 Кам'янець-Подільський, Устя, Велика Слобідка, практично завершуються роботи. Шепетівка, Чуднів, Бердичів, Черніївка. Це Пополони, теж практично об'єкт завершений. У службі автомобільних доріг Хмельниччини вже зараз анонсували рекордні видатки на 2020 рік. Дорожній фонд має становити майже 70 мільярдів гривень. Тому в області вже заплановано виконання ряду робіт на великих автомагістралях. Від річки Вовк до Ярмолинець, М-12 від СМТ Вітівці до кордону з Тернопільщиною, частину об'їзної міста Хмельницької від круга західного під'їзда до круга аеропорта, Кременець Н-02, Кременець Біла Церква від СМТ Ямпіль у напрямку Білогір'я. Ще одним шляхом наповнення державного фонду стануть штрафи за порушення правил дорожнього руху та перевантаження великогабаритного транспорту. Максим Посполіта, Микита Бабіч, головні новини Хмельниччини, ТІВ8+.